Триває всеукраїнський інфотур зустрічі з третю штурмовою. У день українського добровольця хлопці із цієї легендарної бригади завітали у Смілу. Мали декілька зустрічей у навчальних закладах. Також зустрілись з представниками галузей освіти і культури міста. Військові розповіли про основні принципи підрозділу, про справжнє побратимство і бригадний дух, які панують у третій штурмовій. Тому кожен, хто приходить до нас в сім'ю, може бути впевнений в тому, що за нього всі рубатимуться так само. І при цьому має бути впевненим, що якщо що, то Буків він теж отримує. Треба також сказати, що ще одна запорука всіх наших успіхів – це принцип, який також сягає часу Римської імперії – перемога любить підготовку. Нам на 10-му році війни дещо дивно чути такі розмірковування в соцмережах, у медіапросторі. Ой, а де ж мені підготуватися? Ой, а чи не потраплю я одразу в бій після візиту до військомата? І ну, хто хоче, той шукає можливості. І справді я навіть бачив курси підготовки зі снайперської справи, як навчитися керувати безпілотним літальним апаратом. Тобто все це було. Якщо ж говорити саме про нашу бригаду, то в нас навчання взагалі не припиняється. Навіть після 45 днів у навчальному центрі Збройних сил, де будь-хто, тобто чи це солдат, чи головнокомандувач, всі мають цю спеціальність, стрілець, сотку, умовно. Після цього близько 2 місяців спеціалізованого навчання, ну чи це мінер-підривник, чи вже якийсь інший військовий фах. Але в випадку нашої бригади вже в бойовому підрозділі є розписаний тиждень, ну, тобто людина вертається з бойового виїзду, є доба, ну або більше залежно від завдання, відпочити, нормально поїсти, попрати свої речі, а вже тоді знову підготовка, це вогнева підготовка, тактична і, що особливо важливо, надання невідкладної медичної допомоги. Саме на важливості вміння надавати першу невідкладну допомогу на полі бою бійці зосередились найбільше. Побратим має рятувати побратима миттєво, тому навички доводять до автоматизму. Я набув практичний досвід надання невідкладної медичної допомоги і не раз. Завдяки мені деякі люди лишилися з ногами, живі, а я удостоївся нагрудного знака головнокомандувача «Хрест хоробрих». У мене теж є нагорода за врятовані життя. На моєму рахунку 13 врятованих побратимів. Я не медик, взагалі не медик. Просто в свій час мені вибачте за прямоту клінічною медициною так, що я це зробив. Коли сталася нагода і потреба, я це зробив. Особливо такі слова, знаєте, коли ми знову бачимо в розкладі «так мед», і всі такі «о, так а наше, якщо в мене є сертифікат, ми це проходимо, як вони не мали нас всіх». Довго ця медицина, але я хочу сказати і подякувати своїм побратимам, коли мене 16 травня вивезли з-під Бахмута в комі, да? І те, що я опинився в реанімації в 4-й лікарні міста Дніпро, от. І те, що я двічі помирав під час цієї коми, але вони все швидко зробили, що я все-таки можу зараз стояти і розмовляти з вами. І об'їдати наш колектив. Ну так, да, поїсти я люблю, до речі. Хлопці розказували серйозні речі, але видно, що з гумором у них теж все добре. Постійно шуткують один над одним. Та все ж наголошують, у їх підрозділі мотивація і підготовка завжди на першому місці. Знаєте, останнє, чого от хочеться, це, знаєте, когось втрачати. Я просто як інструктор батальйону, да, там, ну, от, мені дуже приємно, наприклад, от зараз я тут, да, от смски приходять і кажуть, вибач, що ми не хотіли займатися фізо. Да? Наприклад, хтось там трошки з температурою, знаєте, рішив подзакосити, але ну нормально, ну що, якщо людині погано, то це погано. А наприклад, той, хто кожен день не нехто о 7:30 піднімався зранку, тренувався, да, те, що йому казали, і ввечері, для нього нормально 8-10 кілометрів пройти з повним БК, повній амуніції по болоту під обстрілом. А той, хто нехтував, ну от, на жаль, буває таке, що ми ж, знаєте, не в цирку виступаємо. І через те, що не вистачає сил, чи не вистачає, як правильно? Не вистачає. Ну, бо я як вороженець Мелітополя, я тільки вчуся розмовляти українською мовою. От. Але я дуже-дуже хочу того навчитися, щоб бути крутіше, ніж ці 20 навіть. Ми його катуємо, ми даємо йому їсти, таке він не почне говорити. Так, от так. Вони мені заставляють прочитати меню, коротше, і пересказати його на українській мові. Я вам серйозно кажу. Так було тільки, що де ми були в цей заклад? Атлантида. Третя штурмова бригада залишається одним з найвмотивованіших добровольчих підрозділів і під одним стягом продовжують об'єднувати найсміливіших. Тож ці хлопці розуміють свою глибинну місію і підкреслюють, що зустрічі в рамках інфотурів будуть продовжувати. В тому, що ну, ми коли ну, закінчимо цей наш тур по певних областях, да, ми поїдемо да, працювати далі, там де знаходяться наші підрозділи, а наступне це буде тепер на постійній основі, це як виховна робота з націоналістичної ідеї.
взагалі. Коли маємо честь спілкуватися з дітворою в навчальних закладах, це як певна ступінь реабілітації та відновлення. Да? От. І це дуже-дуже круто. Вони дуже класні, вони дуже світлі і наповнюють теплом і такою, знаєте, домашньою енергією. Тому що ну, от ми, я в особистості, я так часто дуже починаю з тих слів, що, ну, по-перше, я кажу, що наші діти були прекрасні, це перше. По-друге, що я зауважую, то що саме все, що відбувається зараз, те, що ми робимо, та всі інші хлопці, хто вдягли форму та стали на захист нашої країни, це все заради дітей. Це все заради майбутнього тільки, от, котре от є вони. Ми, по суті, займаємося інвестиціями в наше майбутнє, в майбутнє нашої нації. Ми захищаємо нашу націю і тим самим даємо цьому майбутньому шанс. Тому що загинути всім разом в окопі, це означає просто поховати націю і наше майбутнє. Ми цього не хочемо. Ми робимо все і зробимо все від нас залежне, щоб наші діти не мали потреби ставати до зброї. На завершення зустрічі хлопці закликали всіх поєднатися у словах молитви українського націоналіста. Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла за взяттям міць! Щоб зросла за взяттям міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так, як ішли герої за тебе, свята! Так, як ішли герої за тебе, свята! Учасники такої зустрічі подякували військовим за урок патріотизму, взяли брошури з інформацією про службу, можливістю та перевагами приєднання до 3-ї штурмової.